Далі Ігор Левченко, військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії і роззброєння, долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Добрий день, героям слава. Отже, Путін продовжує свій ядерний шантаж. Його заяви щодо можливості розміщення ядерної зброї в Білорусі одразу ж викликали реакцію Заходу. Речник ЄС Пітер Стано заявив, що Євросоюз вже розглядає варіанти реагування на загрози. То, на вашу думку, це погроза чи загроза? І якою може бути реакція? Звичайно, це шантаж, і цей інструмент, він ще до широкомасштабного вторгнення російським політичним і військовим керівництвом вважався одним з найбільш ефективних важелів на Захід, на керівництво і Сполучених Штатів, і особливо європейських країн. Ну і спрацьовує оцей захисний інструмент, що Путіна попередили, що просто якщо він застосує ядерну зброю, його просто ліквідують. Однозначно можна казати, що ефективність цього засобу, воно постійно знижується з кожною новою заявою кремлівського керівництва, з кожною новою погрозою. І це пов'язано не тільки з тим, що на Заході посилюється думка про певний блеф Кремля, але і тому, що Захід в цих умовах він змушений шукати адекватні засоби реагування і просто відпрацьовує їх. Тобто і позиція Заходу в цьому такому шантажі російському, вона стає більш впевненою, скажімо так. А якими можуть бути адекватна відповідь в цьому випадку? Ну, можу сказати, що, наскільки я пам'ятаю, в кінці минулого літа, на початку осені, ця загроза шантажем, вона так, ядерним шантажем, вона так достатньо активно лунала, і тоді, знову ж таки, було дуже багато повідомлень про те, що неформально Кремль був попереджений про певну силову відповідь з боку Заходу у разі застосування ядерної зброї проти України. Як ви оцінюєте реальні ядерні можливості росіян? Чи є в них така можливість? Який стан боєголовок? Це, знову ж таки, є дискусійним питанням, тому що, в принципі, всі побачили реальний стан російських конвенціональних або звичайних збройних сил, стан їхнього озброєння, його ефективність, і порівняли це з тим, що, якби, подавалася російською пропагандою до широкомасштабного вторгнення. Якщо це екстраполювати на ядерну зброю і на те, як ядерний компонент подавався пропагандою, оцінити, знову ж таки, витрати на розвиток ядерного компоненту, то можна сказати, що вірогідність того, що російські можливості перебільшені, то це, скоріш за все, відповідає дійсності. Але, знову ж таки, Росія залишається крупною ядерною державою, де свого часу було вироблено величезну кількість ядерних боєприпасів, боєголовок різного класу. Частина з них, звичайно, була визначена в рамках там різних програм розброєння ядерного і так далі. Тобто до стратегічних ядерних сил російських менше питань, більше питань якраз до тактичної ядерної зброї, тому що, за деякими даними, вона фактично після 91-го року не розроблялась і не вироблялась нові зразки. От. Також, наприклад, є така інформація, що навіть окупувавши в 2014 році Крим, Росія не змогла повноцінно облаштувати там, скажімо так, місця зберігання для ядерних боєприпасів до сьогоднішнього дня.
Тобто інформація, знову ж таки, вона протирічива з цього питання, але є і така інформація, що технологічні можливості сучасної Росії в правильній експлуатації і, можливо, застосуванні ядерної зброї, вони недостатньо ефективні, скажімо так. От у всій цій картині, давайте розглянемо китайське питання. Речниця МЗС Китаю днями висловила несхвальну позицію Китаю до цього розміщення ядерного озброєння на території Білорусі і зауважили, що ядерні війни ніхто не виграє. Однак сьогодні вже є звістки, що речник міністра оборони заявив, що китайська і російська армія будуть більш тісно стратегічно комунікувати, вже анонсують спільні навчання і що вони разом будуть за глобальну безпеку боротися. Про що це свідчить? На що це вказує? Подивимось, який буде розвиток реальний всіх цих заяв. Що можна сказати з точки зору розміщення ядерної зброї, то, наскільки я розумію, під час от цього останнього візиту Сі Цзіньпіня до Москви, там було підписано, до речі, навіть якийсь документ, в якому було засвідчено... Да, вказано на неприпустимість розміщення ядерної зброї на території сусідніх союзних держав. І тут, тобто, яке було підтримано обома сторонами, і тут буквально якби цей пункт спільного документу Москвою порушується. Тобто, звичайно, реакція тут не може бути позитивна. От. Якщо казати про заяву очільника китайського міністерства оборони, то Китай – це все ж таки велика країна, хоч і, скажімо так, під єдиним керівництвом, можливо, десь якось недопрацювали. І оці сигнали управління із самого центру, вони з різною швидкістю дійшли там в Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони. Це по-перше. По-друге, що треба розуміти, що дуже часто китайські заяви ми в Україні сприймаємо через призму їх російської інтерпретації. Тому що Росія має можливості першою ці всі новини інтерпретувати, перекладати з китайської мови. Тобто треба подивитися, що ж там написано в оригіналі. Це мають зробити наші вітчизняні китаєвіди. У нас такі, в принципі, є. Не знаю, наскільки вони можуть це зробити. Це по-друге. Ну і по-третє, що треба розуміти, що спільні навчання, про які от заявлялося, вони досить давно відбуваються, носять майже щорічний характер або раз на два роки проводяться. В основному вони проводяться на Далекому Сході, в прикордонних районах, також частково в районах, які межують з центральноазійськими країнами. І ряд експертів і раніше, і зараз говорили про те, що Китай, головною метою Китая, його участі в цих навчаннях, це все ж таки більше, скажімо так, вивчення території вірогідного противника. Тобто китайські військові, які реально тренуються на російській території, в прикордонних районах або в районах, які становлять інтерес для Китаю, вони банально вивчають місцевість. Тобто такий троянський, я так розумію, це троянський кінь такий, так, під виглядом дружби, а ми самі йдемо і вивчаємо. Я вам дякую, пане Ігоре, за ваші відповіді, за те, що ви знайшли час і до нас доєдналися. Це був Ігор Левченко, військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії і роззброєння.